Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. До мене нарешті прийшов Asus Expert Book B9403. Це корпоративний ноутбук бізнес-класу, який ідеально підходить для роботи, для ось таких продуктивних завдань. І все це ось в такому компактному корпусі. З новою апаратною платформою Intel Series 1 цей ноутбук пропонує високу продуктивність, а також отримав більшу автономність, що особливо актуально в наш час в Україні. А які ще переваги та недоліки можливо, має ця модель, ви дізнаєтесь у цьому відео. Тому обов'язково додивляйтесь його до кінця та не забувайте тиснути ось таку вподобайку під цим відео та підписуватись на наш канал. Ну і, звичайно, друзі, підтримуйте наш збір на дрони, усі деталі в описі під цим відео. А ми погнали детальніше до нашого героя. Expert Book B9403 вирізняється витонченим і мінімалістичним дизайном. Він випускається у кольорі Star Black, що підкреслює його преміум-клас. Корпус ноутбука виготовлений з магнієвого літієвого сплаву, що забезпечує відмінну міцність і одночасну легкість. Вага пристрою складає всього 990 грамів, а товщина 1,57 см, що робить його ідеальним для частих подорожей і мобільного використання. Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на Є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати Є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок – це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ноутбук реально легкий, тому може бути хорошим варіантом для школярів та студентів. Попри свою компактність, ноутбук оснащений великою кількістю портів. Він має два порти Thunderbolt 4, які підтримують живлення та передачу зображення. Один USB 3.2 Gen 2 Type-A для швидкого підключення пристроїв, а також Micro-HDMI, що дозволяє підключати Gigabit Ethernet. Крім того, передбачений порт HDMI 2.1 TMDS для високоякісної передачі відео та універсальний аудіорозйом 3,5 мм для навушників і мікрофона. Слід зазначити, що клавіатура ультрабука не тільки зручна та має підсвітку, але й вологостійка, що підвищує її надійність в умовах інтенсивної роботи. Тачпад підтримує функцію NumberPad, яка перетворює його на цифрову клавіатуру, а ще тачпад збільшений у порівнянні з попередніми моделями. Ультрабук відповідає військовому стандарту US MIL STD810H, що гарантує міцність і стійкість до екстремальних умов використання. А якщо простими словами, то падінь, незначних ударів або невеликої кількості вологи цей ноутбук не боїться. Asus ExpertBook обладнаний 14-дюймовим OLED-дисплеєм із роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів та співвідношенням сторін 16 до 10, що забезпечує більше робочого простору. Підтримка Pantone Validated гарантує точну передачу кольорів, що робить цей ноутбук ідеальним для дизайнерів і творців контенту. Яскравість дисплея досягає 400 ніт, а покриття sRGB 100% забезпечує насичені кольори і глибокі чорні відтінки. Також дисплей підтримує технологію зниження синього світла, сертифіковану Tower Highland, що знижує навантаження на очі під час тривалого використання, особливо в умовах слабкого освітлення. Центральним компонентом цього ноутбука є процесор Intel Core i7-1355U з тактовою частотою до 5,1 ГГц і 10 ядрами, що забезпечує високу продуктивність для будь-яких офісних завдань або складних обчислювальних процесів. Особливу увагу варто звернути на оперативну пам'ять. В Україні Expert Book B9403 доступний тільки у версіях з 32 або 64 ГБ LPDDR5. Відмова від моделей з 16 ГБ є свідомим рішенням, оскільки ці обсяги пам'яті є оптимальними для бізнес-користувачів, що працюють з великими базами даних, графічними редакторами або системами віртуалізації. Інші характеристики ноутбука також заслуговують на увагу. Він підтримує новий стандарт Wi-Fi 6E, що забезпечує швидке та стабільне підключення навіть у перевантажених мережах. Для надійного з'єднання з периферійними пристроями передбачено Bluetooth 5.3. Накопичувачі доступні в конфігураціях з об'ємом 512 або 1 ТБ PCI Express 4.0 SSD, що забезпечує швидку роботу системи. Аудіосистема з підтримкою Dolby Atmos забезпечує кришталево чисте звучання. Ультрабук оснащений інфрачервоною камерою з підтримкою Windows Hello та має захисну шторку для конфіденційності. Для додаткового захисту даних ноутбук підтримує модуль TPM 2.0. Ноутбук отримав сучасні функції захисту, що робить його використання ще більш безпечним та надійним. Наприклад, у тачпад вбудований NFC-сканер, завдяки якому можна розблокувати
розблокувати ноутбук за допомогою спеціальної карти. Це дуже простий і швидкий спосіб входу в систему. Ще однією зручністю є інфрачервона камера, яка розпізнає обличчя користувача. Як тільки ви сядете перед ноутбуком, він одразу ж розблокується і готовий до роботи. Якщо ви відійдете від пристрою, він автоматично блокується, щоб зберегти ваші дані в безпеці. Також ноутбука є сканер відбитку пальця, що дає вам змогу входити в систему без будь-яких пін-кодів чи паролів. Додаткові програми, такі як MyASUS, допомагають з діагностикою системи та забезпечують низку корисних функцій для продуктивної роботи. Серед них – профілі роботи вентилятора, функція збереження заряду батареї та налаштування підключення Wi-Fi. Також він підтримує ASUS Business Manager – програму, створену для полегшення управління бізнес-пристроями та підвищення їхньої безпеки. ExpertBook оснащений батареєю на 63 Вт-години, що забезпечує чудову автономність для робочого дня. Якщо встановити яскравість на 50% і користуватись офісними програмами та браузером, 100% заряду вистачить мінімум на 9 годин роботи. Проте ноутбук підтримує ще й швидку зарядку через порт USB Type-C. Для зарядки передбачений 65-ваттний адаптер, який заряджає ноутбук до повного за 2 години. Модель підтримує енергозберігаючі технології, що дозволяє ще довше працювати в автономному режимі. ASUS ExpertBook B9403 – це справжній корпоративний ноутбук, який поєднує в собі хорошу продуктивність, реально компактні розміри, хорошу автономність, стиль і надійність. Тож, якщо ви прагнете максимальної ефективності в будь-яких умовах і автономність на повний робочий день, то це найкращий варіант. Я впевнений, цей ноутбук точно вам сподобається. Якщо у вас є щось додати, обов'язково пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та тиснути на дзвоник. Ну, а з вами, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.